Інформація про те, що українським сім'ям важко отримати соціальну допомогу при народженні дитини, Тернополя не стосується, кажуть місцеві чиновники. Гроші з державного бюджету місто отримує вчасно і повністю. В Україні проблему викликало те, що довідки про стан сім'ї, які раніше видавали ЖЕКи, тепер можна отримати в міграційній службі. Вона ж поки процес видачі не налагодила. Управління соціальної політики Тернопільської міськради пояснюють, столичні чиновники проблему вже врегулювали. Міністерство вже дало доручення житлово-будівельним кооперативам, суб'єктам господарювання, житловим комплексам, сільським, селищним радам забезпечити видачу громадянам довідок про склад сім'ї або зареєстрованих у певному приміщенні і у певному порядку. А Державній міграційній службі забезпечити негайне надання територіальним підрозділам інформації, підприємствам, житлового фонду інформацію про зміну місця проживання. Це є лист міністерства, ось лист Міністерства регіонального розвитку і будівництва, який врегульовує всі ці проблеми там, де вони були. Проте в місті Тернополі, на щастя, таких проблем не було.